А зараз з нами відділення хімії та біології. Існує враження, що хімія – важка наука. Чи так це насправді? На мою думку, будь-яка наука є складною, якщо її вивчати поглиблено. Проте навіть хімія може бути легкою, якщо це та справа, якою ви горите та маєте бажання займатися протягом всього життя.